ще хотів що сказати. От ця постанова Кабміну, вона вийшла за рамки Конституції, а саме стаття 33 гарантує нам вільну свободу пересування по країні, яка може бути обмежена тільки в двох варіантах, тобто введення надзвичайного стану та військового стану. Вот. І тут стоп, тепер стоп, стоп, на хвилиночку. От я чекав цього моменту. Ви ж довіряєте фаховим якостям Андрія Магери? Да, я, да. Ні, я не тебе питаю, це сорі. Ясно. Довіряєте чи ні? Ну, бо він юрист. Ну, так, там його політичний вибір, це нас мало зараз стосується. Про правові якості, от як юриста. Ви ж як юрист, тут багато правильних речей сказали зараз. Андрій Магера правильно написав на Фейсбуці. Ви або вводьте надзвичайний стан, або не беріть в неконституційний спосіб права громадян. Тобто все, що відбувається, я про це вже зауважував мільйон разів. Манівцями, в якийсь спосіб, когось обмежити, щось зробити. І сцюця ж, ну от суки, блядь, сцюця просто впровадити Рома. Те, що вимагає закон. Ну а як це називається? Ну матом не ругайся. Це називається сцекотність. Тому що за це треба нести відповідальність. А за це не треба нести відповідальність. Тому що потім скажуть, а ви знаєте ж, був коронавірус. Правда, ми всі не померли? Ну, так сталося, тому що ми герої. Але ми ж, бачите, рятували націю. Ну, є ж закон. Закон є. Він вам пише, що зробити так, так і так. Я втомився про це говорити. Але це от те, що от Кабмін зробив, типу, ходити всім в масках, я питаю, а чи буде колокольчик від Донки і скільки раз присідати, коли ти бачиш малінові штани? В даному випадку поліція. Ну, це реально, ну це, ну, взагалі нема. І тут ще, Рома, є ще один. І далі множиться фальш про так звану пандемію коронавірус. Просто множиться. Рома, тут є ще один аспект. Я вас прошу, Михайло, ви сказали вас звати, так? Віталій. Віталій, перепрошую. Дивіться, це не конституційна постанова Кабміну. Президент України приносить присягу на засіданні Верховної Ради, коли вступає на посаду, про захист конституційних прав громадян, правда? Яку так, в цьому так. випадку юридичну відповідальність має нести голова держави? Зумі, якщо має. Голова держави. Якщо має. Голова держави взагалі обіцяв, що при першому порушенні його закону він піде в відставку. Ну, ми ж розуміємо. Так я от про це. Про те, що завалять суди клопотаннями відкрити про це кримінальну справу. Правда? І знову ми будемо мати позор на весь світ. Ганьбу, перепрошую. Зрозумієте, що реально це була страшна цифра, вчора названа 3,5 тисячі постанов. Зараз уявіть, що людина, яка опустить руки, людина, яка не зможе взяти там фахового юриста, щоб оспорити в суді, вона автоматом її суд признає винуватим і присудить цих 17 тисяч штрафу. І в даний випадок, в даній ситуації, де вона має знайти ці кошти? Да, коли вони сидять без роботи. Конечно. Коли люди сидять без роботи, грошей є там подушка безпеки якась, але наскільки вона є? На місяць, на два, на півроку? Ця подушка вже багато у кого закінчилась. Yep. Я ж сам приватний підприємець і безпосередньо бачу купівельну спроможність громадян. Це дуже все сумно. Замість логічних і пояснених рішень нам нав'язують обмеження громадянських прав без введення надзвичайного стану. Але елементи цього надзвичайного стану, вони стають очевидними. І це, ну, просто це не в'яжеться в людини, яка... Я би сказав, що треба запровадити комендантську годину відразу. Так.